Цей відеоролик опублікували у мережі інтернет у середу, 8 квітня. 20 учасників симфонічного оркестру Запорізької міської дитячої філармонії «Сімбо Кідс» представили кавер-версію пісні гурту «Бітлз». Створити такий ролик запропонувала мама одного з учасників колективу – Ольга Журавльова. Головний меседж моєї задумки цього проєкту було те, що діти сидять на карантині та їм дуже нудно. І світ скучив за прекрасним, а музика – це мистецтво, а мистецтво – прекрасне. Тому ми хотіли, щоб наші діти поділили свою радістю від занять музикою. 25 березня мене відвідала геніальна ідея, про що я повідомила у Фейсбуці на своїй сторінці. Тегнула Катерину Прокоф'єву, керівницю дитячої міської філармонії. Вона погодилась, і ми запустили цей флешмоб серед дітей. Всі діти дуже добре підтримали, всі відгукнулись, сказали, яка кльова ідея. І понад 20 осіб нашого оркестру дітей взяли участь у цьому проєкті. Найбільш технічно складна робота лягла на плечі Каті, тому що вона відпрацювала звукорежисером, відеорежисером. Вона це все звела, змонтувала, і в результаті світ побачив цей прекрасний ролик «Сімбо Кідс». Кожен писав у себе вдома на мобільний телефон, а потім ці записи надсилали Катерині, а вона вже зводила. Кожна дитина записувала свою партію. Марія Прокоф'єва навчається музиці протягом 5,5 років. На відео дівчина виконує свою партію на скрипці. Я спочатку думала, що буде не дуже добре, тому що ми все ж діти, це, звісно, буде не ідеально. Але коли я вже зрозуміла, що ми це зробили і ми здатні на таке, то я подивилася і така: вау, ми це зробили. Я просто взяла і грала з першого дублю. Мені дуже сподобався такий проєкт, тому що треба просуватись, не стояти на місці. Мені дуже сподобалося. А учасник оркестру Матвій Журавльов опановує музичне мистецтво з 7 років. На відео свою партію хлопець виконував на саксофоні. Я вважаю, що це взагалі був досвід дуже новий і класний, оскільки от зараз карантин, дітям, правда, на карантині нудно. Щоправда, у них є школа, але якщо б ми нічого не робили, то у підсумку весь оркестр, коли б ми прийшли, просто все треба було починати спочатку, всі б забули партії. Щоб такому запобігти, моя мама і вигадала таку ідею, щоб було чим зайнятись. Всі записали свої партії, надіслали, збили, і у підсумку вийшов такий новий цікавий результат. Це таке аматорське, непрофесійне відео, і я вважаю, для першого разу ми показали дуже прекрасний результат. За словами керівниці Запорізької міської дитячої філармонії Катерини Прокоф'євої, симфонічний дитячий оркестр створений наприкінці 2018 року. В колективі грають 49 дітей віком від 9 до 18 років. Перша репетиція у нас відбулася 9 лютого 2019 року. Директор департаменту культури і туризму запропонував нам зробити такий проєкт, який ми назвали потім «Сімбо Кідс», програму з відомих рок- та поп-хітів. Спеціально писали для цього аранжування, адже це діти, щоб їм під силу було виконати. У оркестрі грають у нас 49 дітей з 9 мистецьких шкіл міста Запоріжжя. 5 листопада відбулася прем'єра цієї програми. На одній сцені виступав наш симфонічний оркестр, вокальна студія Art Style та кавер-група Z Nice Band. Керував диригентом, головним диригентом цього проєкту виступив народний артист України В'ячеслав Редя. Нині колектив оркестру працює над створенням нового музичного відео. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.